Банда вже хоче копати. Ну що? Ага. Ай, ладно, не буду вас мучити, випускаю. Опа-опа, я вже й сам дома хочу покупати. По одному. Всім привіт. Мало що вам видно, звісно. Темнота ще. По-моєму, півсьомої утра. Вибрався на таке місценько. Нову, кстати, тут ніколи я не був. Подивився по картах РРК. Є доміки. Чи були доміки. Попробую пробити. Все, що найду, буду показувати. Саме головне мені тільки не знайти монетку. Бо перша находка монетка, все, коп вже як такого не вийде. Не раз мені таке вже було. Так що зараз складаюся і бомблю. Уже видненько можна копати. Покажу, що була перша за знаходочка. Надіюсь, це не монета. Погнали. Так, знайшов таку місцинку. Навіть трошки передіскували поле. І вже попалася перша знаходочка, якщо можна її так назвати. Це у нас зупряжі кінської. По-моєму. Ну, до доміки я так і не дійшов, там кукуруза посаджена. Походжу по цьому полю передіскованому. Ходить дуже хорошо. Земелька влажна. Ось мій партосик. Або десь далеко-далеко побіг і не видно. Ну, в общем, буду бомбити. Що покажу це. Що найду, те покажу. Ось такі желізячки прямо зверху лежать. Ух! А, це одна желізяка. Непогано. Це з тієї штучки, що, мабуть, кукурузу опулює. Тільки трохи згинуто. Ось так, прямо зверху лежало. А на худок нема й нема. Може, пізніше попадуться. А я вже хотів додому йти вже. Надаю мені такий коп. Вон самі желізяки. А, ну прийшли помічники. Киш, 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 киш. Хотів додому йти, але передумав, бо тільки що знайшов на цьому полі. На картах взагалі нічого не було. Десь там далеко, може за кілометр були доміки по старим картам. А тут чистое поле. Ну, короче. Короче. Кружочок я знайшов монеточний. Красивенький. Ось ось цієї ямки. Партос, не мішай. Ось цієї ямки кружочок. Ах, вітерок який. Що за кружок? П'ятачок. Ех, самий частесок, який попадається. Це або 930, або ось як у мене. Секундочку. 1000, ну сюди. 946. Нічого, все равно находочка. Значить, ще щось тут попадеться по-любому. Я все вам покажу. Ось я буквально пройшов, ну не знаю, ну метрів 20 від того місця, та п'ятерочку підняв. І в 5. Ціле утро, все вже, скільки я ходжу, 2 часа, пару желізяк знайшов і все. Біжить, не покажу тобі. А це буквально за 3 минути і 2 монетки. Оце воно. Советика. Пізній, судя по всьому, троєчка. Але все одно монетка. Приємно знаходить. Взагалі нічого не було, це хоч чуть-чуть. Ай, бідна. Затерта така.
вроде 73-й чи 78-й. Все равно на ходочке хоть что-то. И далі бегу. Да, еще одна монеточка. Наверное, доставал за руки. Сучасний четвертак. Кстати, уже вышли за полотенце такие монетки. Интересно, что это за монетка. Буквально вчера продивлялся. Разновидный кидин. Як на зло. Хожу, копаю, вітру не тільки щось не хочу. Весь спокійно. 92. Все. Побіжав. Очередний мікрожочок з цієї ямочки. Натомилися песики. А ну-ка. Надіюсь, це одиничка совєтська. Уху. Таке щось бідне закише, нещасне. Це ще й вітер. Наверно, пізній совєт одиничка. Попробуй почистити зараз, покажу. Все одно моя монеточка. Саме прикольніше, що дано погано видно. Ой, цей вітер. Даже не викинув, кинув. Солома трошки. І вона прямо зверху лежала. Катушка задзвеніла. О, совєтик. Ще старої реформи. Ну чого ви йдете, це бандити? Находилися. Я находився, але собою. Блін, вітер. Монетку знайшов. Троєчка. О, сховаюсь так. Троечка и семерка в кінці. Опа, есть. Бігом. Оп, поки вітру немає. Короче, троечка 57-го. Така собі, але все равно на ходочку. В цьому місці трошечки самітиків. Викопав якусь жестину, жесть, короче. І рядом цвітний сигнальчик і монетка велика, мабуть, п'ятерочка. Ага. Та п'ятерочка, пізній совєтик. Блін, вітер. Нічого. Тюрка 84. Тоже находочка. Берем. Так, оце скільки моя розвідка принесла находочок. Чермету кілограм 30. По-моєму, 28 я переважив. Ну, не важно, то таке. Не хотів брати, а ти подумав, чого його не взяти. Якась ця здасться. Та за бензин гроші трохи вернеться. І нормально. І погуляв, і поле почистив. Ну і, звісно, монеточки, які вийшло знайти. Такі, звісно, не очень. Але на такому місці, де не ожидав, можна і такі знайти. Так, це у нас. Ось п'ятерка 46-го, тройка 57-го, одиничка 88-го, тройка 78-го і п'ятерка 84-го. Не чистив їх сильно, так, з ліганця, щоб можна було просто роздивитися. Не стоять вони того, щоб їх гарненько вичищати. От такий простенький коп-розвідка получився. Але не таке, як хотілося. Ну нічого, що є, то є.